Законотворча діяльність екс-голови Тернопільської обласної ради, а нині депутата Верховної ради Олексія Кайди за півроку роботи в парламенті вилилась у 10 поданих ним особисто законопроєктів та проєктів постанов, звітує народний обранець. Вони стосуються повернення грошей, які були виведені в офшорні зони, підтримки малого бізнесу, зокрема спрощення процедури реєстрації суб'єктів малого підприємництва, а також пільг матерям. Непокоїть нардепа і порушення земельного законодавства на Тернопільщині. Землю, мовляв, чиновники роздають представникам інших областей, в той час як мешканці нашої залишаються ні з чим. Крім того, Олексій Кайда таки хоче докопатися до істини у розслідуванні ДТП за участю обласних посадовців на Хмельниччині в кінці 2011 року. Святковий день 2 травня пропонує скасувати. Натомість хоче запровадити інші свята – День матері і День вишиванки. Обіцяє працювати і над тим, щоб значна частина податків все ж залишалась у місцевих бюджетах. Те, що я підписував по тій програмі під час виборчої кампанії тих 10 пунктів, так, по добудові терапевтичного відділення третьої лікарні, по вулиці Гайовій, по архіву, по бібліотеці, тобто ті я всі звернення, щоб потім не питали, а чого ти не просив? Відповідно, я ці всі запити зробив. Справа в тому, що, на превеликий жаль, але бюджет 2013 року був прийнятий без, тобто був прийнятий попереднім складом Верховної Ради. І само собою, щоб вносити зміни, це має бути пройти півроку. От зараз тільки півроку пройшло. Та якщо змінити щось у державному бюджеті тепер можна буде, то ситуація з обласним досі незмінна. На Тернопільщині його ще не прийняли. У нас не вистачає депутатів. У нас паралізована робота Тернопільської обласної ради через територіальну виборчу комісію. В Центральній виборчій комісії немає представників «Свободи», немає представників «Удару». Натомість є представники так званої там нашої України, якої фактично вже не існує. Є представники соціалістичної партії, якої так само практично не існує. Там ще й якоїсь, там не знаю, того ж самого Литвина, якого ж Литвин є, партії нема. От, і відповідно, так само і була сформована територіальна комісія. Склад виборчих комісій, як центральної, так і територіальної, має відповідати поточному складу Верховної Ради, пояснює народний обранець. Саме тому опозиція домагатиметься зміни складу Центральної виборчої комісії.